Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням ажурного джемперу квітень. Захоплива пригода. Так, тим ізуверським способом, який я показувала в попередньому відео, ми набрали резиночку 120 петель плюс 2 кромочні, всього 122 петлі, і пров'язали 9 рядків резинкою 1 на 1. І зараз в лицьовому рядку 10-му ми починаємо в'язати росток джемпера. Росток в'яжеться за цією схемою. Так, зараз я спробую зробити так, щоб вона в мене якось влазила. Ні, не влазить вона. Тому я подумаю, як її викласти так, щоб було зручно вам нею користуватися. Я не буду давати цього разу розрахунок і методику, як це все розрахувати, порахувати. Просто дам схему, яку можна використовувати, тому що в принципі, давайте будемо відвертими, ми всі дорослі люди не сильно відрізняємось в плані шиї і плечей. Тобто для дітей, звісно, потрібен інший розрахунок, а дорослі люди можуть, якщо там то скоригувати просто кількістю рядків, але, в принципі, по горловині можна використовувати один шаблон для всіх, якщо нема прямо сильних якихось відхилень. Я думаю, що це не наш випадок з сильними відхиленнями. Тому будемо використовувати одну схему, не буду вас навантажувати, як вам порахувати спеціально для себе. Беремо ось цю і за нею робимо. Так, схема, насправді, я розумію, що це виглядає все як повне жахіття, але насправді все не так погано, як виглядає. Значить, тут є ось зеленими відмічені точки, від які, і послідовність в'язання. Тобто, ось це у нас розріз. Ось цей бік, бачите? Ось тут. І перша точка у нас знаходиться тут. Для того, щоб в неї прийти, нам потрібно пров'язати тут 6, 7 і 5. Це виходить скільки? 18, да? 6 плюс 5, 11, плюс 7, 18 петель. Ось ці всі проміжки, вони показані. Оця кількість петель показана разом з оцією кінцевою петлею. Тобто 6, це означає, що тут 5 і оце 6. 7, це означає, що ось тут 6 і оце 7. 5 також так само. Єдині петлі, які не входять в цих проміжках, це оця петля, де додаються петлі, це, виходить, перша петля, оце перша петля пагону. І остання петля пагону, де також додаються петлі оцього реглан пагону. І так само з іншого боку. Значить, оскільки у нас отут розріз, то, відповідно, росток буде в'язатися спочатку цей бік, отак, зворотніми рядами туди-сюди, а потім ось цей бік, також зворотніми рядами туди-сюди. За цією схемою, значить, в першу точку, щоб прийти, ми маємо пров'язати 18 петель. Ось так от ми беремо. Отак у нас зв'язана резинка на тих спицях, на яких вона в'язалася. Ми беремо спиці для основного полотна. У мене це 4, у вас може бути якісь інші. І починаємо в'язати лицьовою гладдю. Росток. Значить, що ще треба сказати?
до того, як ми почнемо це робити. Тут буде розподілено, виходить, від розрізу. Да? Тут у мене також буде повторюватися такий самий візерунок, як на пагоні. І розмір буде такий самий. Тобто тут у мене буде 6 петель, які підуть, які не будуть зачіпатися ажурним візерунком і будуть зв'язані лицевою гладдю з цього боку і з цього боку також. Тобто всього пагон у мене 12 петель, і ось тут розріз з кожного боку по 6 петель, всього також буде 12 петель. І крайні 2 петлі, для того, щоб відокремити пагон тут і ось цей шов, да, ось цю рамку від основного візерунку, я буду робити перекиди. Зараз все покажу, ви побачите. Так, нам потрібні маркери. Ось так, 4. 2 одного кольору, 2 іншого кольору. Оцей маркер у мене відмічає середину. Я його вже встановила ще давно. І вам так само треба це зробити. Так, значить, починаємо в'язати ось цю історію. Значить, нам потрібно в першому рядку після резинки, це лицевий рядок, лицевими петлями ми в'яжемо 18 петель лицевою гладдю. Кромочна тут не врахована от в цій схемі, тому ми не звертаємо на неї уваги, її не рахуємо. 18 петель в'яжемо лицевими. Так, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Так, це перша точка, в яку ми прийшли, з якої почнеться в'язання нашого, ось вона, нашого ростку. Так, значить, друга точка, в яку ми після першої ми маємо прийти в другу. Друга через 3 петлі. 3 петлі – це 2 і третя, яка остання пров'язується. Так, тут ми маємо поставити маркер, щоб в зворотньому рядку ми могли порахувати. Ставимо ось такий зелений і рахуємо, в'яжемо також лицевою гладдю 3 петлі і рахуємо до другої точки. Так, ми пройшли, 3 петлі зв'язали, тепер нам потрібно вдягти маркер і ось наступну петлю за тими 3, які ми пров'язали, ми отак обгортаємо, розгортаємо в'язання, тобто нитку обгорнули об цю петлю. Так, щось у мене не фокусується. Ось так видно, да? Нитку обгорнули об цю петлю і в'яжемо назад, але ось цією спицею, не цією, на якої резинка, а ось цією. Так, маркер перевдягнули. В принципі, да, я ж думаю, що ми не пропустимо. Так, і тут ми дійшли ось до цього маркера, який у нас позначає першу петлю. Його перевдягнули. Його можна зняти зараз буде. І ми маємо після другої прийти в третю. Вона в 5 петлях від оцього маркера,
першого зеленого, який ми поставили. Тому маркер ми знімаємо, в'яжемо ізнанковими, виворотними петлями. 1, 2, 3, 4, 5. І тут ми теж маємо зробити розворот. Ми знімаємо цю петлю, обкручуємо її ниткою, нитку заводимо за неї, перевдягаємо і розгортаємо. Тут ми ставимо маркер. І в'яжемо в зворотній бік. В'яжемо всі ці петлі до маркера. Так, ось ці петлі до маркера. Але у нас, тобто з 3-ї точки, ми маємо прийти в 4-ту. 4-та у нас ось тут, вона співпадає з першою петлею. Тому перша петля, вона тут не врахована в цей відрізок. Ми маємо зробити першу прибавку на реглан погоні, потім зробити 2 петлі реглан погону, які будуть перекидатися, і потім зв'язати ще 2 петлі. Тобто всього 5 петель зараз в'яжеться. Оскільки у нас оці всі петлі тут, то нам, в принципі, не заблукати. Цей маркер ми теж зняли. Ми робимо прибавку на реглан погон. Оцей, виходить, то, що було обкручене, бачите, ось так от воно було. Це, так, приберу. Ось це нитка, яка в попередньому рядку обкручує ось цю першу петлю. Ми її ось так перекидаємо назад, для того, щоб потім пров'язати разом з цією петлею. Це перша петля реглан погону. А ось з цієї нижньої ми робимо додаткову петлю реглан погону. Зробили. Це прибавочні петлі. Реглан погону у нас тут буде. Так, зробили прибавочну петлю. Потім ми ставимо маркер, який у нас буде означати початок реглану, погону. Господи. Коли говориш і думаєш одночасно. Я роблю перекидання. Ви можете його робити, можете не робити. Дивіться, як вам краще. Так, прикинула, пров'язала одну, пров'язала оцю другу разом з тою петлею. Бачите, яка? Ось тут, якою обгорталась. Тобто тут 2 разом ми пров'язуємо. Ось так. І ще 2 петлі, вони вже всередині погону. І тут нам треба зробити знов розворот. Тому ми ставимо маркер, знімаємо цю петлю, обкручуємо нитку навколо неї і розгортаємось. Будемо в'язати тепер в інший бік. Так, знов таки, цей маркер можна в цьому випадку не вдягати, тому що у нас петлі, які ми ще не пров'язували, вони йдуть на іншій спиці. Так, і тут ми в'яжемо назад до ось цього маркера зеленого. Просто ізнанковими або виворотними петлями, як вам там подобається їх називати. Цей перевдягаємо, він нам відмічає початок погону, його просто перевдягаємо. І далі в'яжемо, поки не дійдемо до ось цього маркера. Так, маркер вже не перевдягнули, його можна зняти. Це у нас
третя точка. Ми в третю повернулись зараз. Ось сюди, ось вона на схемі. Третя. І ми маємо дійти до п'ятої. Це 7 петель. Тобто рахуємо 7 петель. Ось тут ми маємо пров'язати ось цей обкручену цю петлю і ось цю разом, щоб цієї обкрутки не було видно, виходить, з лиця. Так, наче норм. Так, зробили раз, петля, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все, тут знов встановлюємо маркер. Це ми дійшли до п'ятої точки. І тут ми маємо зробити розворот. Ось так. І у нас, от бачите, залишиться непров'язаними якраз 6 петель. 7 це кромочна. Так, розгортаємо, перевдягаємо маркер і ось цією спицею, звісно, в'яжемо до того моменту, коли у нас закінчаться петлі. Отак, оце мені не подобається. Тут перекрутилася. Так, давайте я зараз подумаю, як виправити. Бачите, оце, там, де пров'язувався цей обкрутка, да? Дуже некрасиво вийшло. Я зараз подумаю, як це виправити. Так, ось так я зробила. Получається, зняла цю петлю і перекинула її назад, так, щоб з лиця не було особливо помітно. Так, і тепер я маю пров'язати цю петлю і пров'язати всі петлі з цієї спиці. Так, оце у нас маркер, який позначає реглан погон, тому тут ми робимо перекид, я роблю. Ви можете робити, можете в'язати просто як звичайно. Перекинули, і з нижньої петлі, ось цієї, ми маємо зробити прибавочну петлю. Ось цієї чи ні? Так, з цієї. Получається, отут знизу ми витягаємо петлю і робимо прибавочну сюди. А маркер ми маємо тут зняти, пров'язати оцю прибавочну петлю, а потім вдягнути маркер. І далі вже в'яжемо петлі погону. Так, ось так. І тут, виходить, 2. І ми опинилися в 4-й точці. О, Боже. Тут щось у нас наплуталося. Перекрутилось. Так, 4-й точці. 4-та точка у нас ось тут. Ми маємо пров'язати 3 петлі всього. Тут от наступна 6-та. Після 5-ї ми маємо дов'язати до 6-ї. Ось 3 петлі ми робимо. Вони всередині, виходить, погону. 1,
2, 3 і далі ми знов робимо обкрут наступної петлі, так знімаємо, нитку перекидаємо, петлю назад перевдягаємо. І назад, тобто тут не пров'язані петлі залишаються на цій спиці, а ми в'яжемо назад, повертаємось. Ось цими виворотними петлями в'яжемо все назад. До 5-ї точки, перевдягаючи ось цей маркер, який у нас позначає початок погону. Так. В'яжемо. Ось ми дов'язали до цього маркера, ми повернулися в 5-ту точку, і нам потрібно далі пров'язати до 7-ї. 7-ма це у нас вже кінець. Тому зараз ми будемо в'язати оці 6 петель, які у мене теж відведені під цю планку навколо шва, оформлення шва. Так, в цьому рядку вони в'яжуться ізнанковою, тому немає різниці. Єдине, що треба ось це гарно пров'язати і показати вам, як це зробити. Зараз, секунду, Та що ж таке? Дивіться, ось. О, Господи Боже. Так буде гарно видно. Дивіться, як ми пров'язуємо ось цю петлю з обкруткою. Ми знімаємо обкрутку, витягаємо петлю, ось обкрутка, ми її отак потім перевдягаємо ззаду і в'яжемо ізнанковою петлею, але ось за ці задні дужки. Отак. Ззаду пров'язуємо. Ось. І тоді спереду її не буде помітно. Ось таким чином. І так до кінця. Все, далі ми вже всі ряди будемо зворотні робити до кінця. Ось так. Тобто оцей другий маркер нам вже не потрібний. Ми тут дійшли до 7-ї точки, і далі вони у нас будуть ось тут. Ось, бачите, 7-ма. І далі от всі наступні вже ми будемо доходити сюди. Так. Це такі найскладніші моменти я покажу, а далі, я думаю, що ви впораєтесь. Так, тепер ми робимо лицьовий ряд, в якому буде перший перекид ось цього рамки шва. Да? 6 петель, 6, 4 я в'яжу, кромочну я просто зняла, 4 пров'язала лицьовою гладдю, і я маю оці 2 перекинути. Цю наперед. Ось так. А цю назад. Ось таким чином. І далі в'яжу до всі петлі, які на цій спиці. До кінця. Тут у нас
дійшли до маркера, який означає пагон. Перевдягаємо, я роблю перекидку петель. З нижньої петлі ось цієї я роблю добавочну. Так. І потім пров'язую ці перекинуті петлі, для того, щоб у мене формувався такий візерунок, якби, да? І далі пров'язую ось ці петлі, які були. Це ми повернулися в шосту точку. В шосту. Ми з вами дійшли до сьомої. Так, ось сьома. І зараз повернулися в шосту. І нам потрібно пров'язати наступні 3 петлі. І вони співпадають вже з краєм реглану, пагону. Так, нам потрібно пров'язати ось цю петлю з перекидкою, з обкруткою. Ми просто знімаємо цю обкрутку ось так. Ось видно, так? Получається, обкрутку вона була ось так. Ми її просто перекинули назад на спицю. І ці 2 петлі пров'язуємо лицевою. Все, тут дуже просто, в цьому рядку дуже просто. Це у нас 1, 2 і 3. Це буде, так, нам потрібно ось тут робити, мені потрібно робити перекид, для того, щоб був реглан. Так, не реглан, а пагон формувався. І робимо ось так. А тут я не вдягнула маркер. Ну, але у мене, оскільки ці 2 петлі перекидаються, то я зараз перевірю, у мене має бути 12 петель. Значить, я рахую 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ні, не 12. Ладно. Так, я зрозуміла. Ось тут у мене ці 2 петлі, виходить, і тому не 3 мені потрібно, а 4. І тут у нас 5 було. Окей. Тому ось тут ми робимо перекидку цих петель. Так. І з нижньої петлі робимо додаткову. Ні, не робимо додаткову. Ні, тут ще не робимо. Тут просто повертаємося, обкрутивши. Це тут нам потрібно поставити, ну, в принципі, нічого не будемо ставити. Петлі перекидаються. Просто обкручуємо петлю і повертаємось назад, тільки в'яжемо не цією спицею, а цією. В'яжемо всі петлі назад. Ну, не буду вас далі відбирати ваш час. Тобто, в принципі, вже зрозуміло. Найскладніші моменти пров'язали разом. Тобто, зробили ось цю частину. І далі вже ось ця буде до центра. Тобто так само ви в'яжете, зараз ми ось в цій, да, 8-й точці зупинилися і в'яжемо назад до 9-ї. Ось так. До 9-ї. І потім розгортаємося, в'яжемо назад до 10-ї. Потім повертаємось до 11-ї, потім в'яжемо до 12-ї. І отак от до кінця, поки не пров'яжемо всі оці точки з цього боку. Тобто тут, виходить, 27-ма остання.
І ми повертаємося в 28-му, ну після 28-ї назад вже не підемо. Повернемось в 28-му і там далі я покажу, як робити далі. Все, на сьогодні все. Дуже довге вийшло відео. Якщо ви це додивилися і це все зробили, то ви неймовірні молодці. Схему додам і напишу внизу, де я її додала, щоб ви могли її використовувати. На сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.